Здати кров для онкохворих діток, які борються за життя, до станції переливання крові прийшли рівненські депутати та працівники міської ради, оскільки саме зараз конче необхідна допомога двом онкохворим діткам Рівного – Дар'ї Пархомчук та Тимофію Поліщуку. Зараз в нас є ситуація, коли двом діткам конче необхідна кров. Це дітки, які перебувають між життям і смертю, тому я думаю, що це хороша справа, і я радий, що депутати відгукнулися, і Рівненська міська рада демонструє, що вона має серце, має бажання допомагати, в тому числі і діткам, рятуючи їхнє життя. Чиновники кажуть, намагаються частіше організовувати та долучатися до різноманітних акцій у місті. Те, що у Рівному зараз проходить низка заходів, присвячених Дню здоров'я, стало ще одним приводом організуватися та всім разом здати кров для тих, кому вона зараз конче потрібна. Зважаючи на те, що впереддень Дня здоров'я, можна зробити такий вияв доброї волі, допомогти хворим, в даному випадку дітям, вирішила долучитися до депутатів, до колег, здати свою кров. І маю велику надію, що моя кров допоможе тій хоча б одній дитинці отримати надію на одужання. Аби здати кров попередньо, донор має пройти низку процедур, кажуть у закладі. Спочатку він має зареєструватися у реєстратурі, далі його оглядає терапевт, після чого відправляється у кабінет довіри, де лікар перевіряє пацієнта на наявність небезпечних захворювань. Якщо що все в порядку, в нього перевіряють рівень гемоглобіну та направляють уже безпосередньо на здачу крові. В середньому до 20 донорів нас щомісячно відводяться по медичних чи лабораторних показниках, які не можуть здати. Також ми донора обов'язково, він знає, донора питаємо, як він харчувався і проводить медичне обстеження лікар-терапевт. Там є відповідний перелік запитань, які після спілкування вже лікар-терапевт і після огляду вирішує, чи може бути ця особа донором чи ні. Більшість із присутніх донорів кров здають не вперше. Кажуть, спочатку наважитись було страшно, втім згодом це увійшло уже в добру звичку. Ну, коли кололи, то було трохи боляче. Зараз не щось, ніяких відчуттів. З 2005 року, я думаю, що я здавав, мабуть, разів з 20-25. Нічого не болить, почуття хороше. А ще, відповідно, гріє душу те, що це допомога тим, кому це зараз потрібно. Кількість крові, яку може здати людина за один раз, визначає при огляді терапевт. Втім, за стандартами це не менше 350 та не більше 450 мл. Аби банк крові не переповнювався, за цим слідкують спеціалісти, які кожного дня перевіряють елементів, якої групи крові не вистачає, а якої є вдосталь. Взагалі, кожен ранок аналізується, що є з компонентів крові у нас, що забралося за попередню добу. І якщо ми бачимо, що якийсь компонент практично забрали лікувальні заклади, то ми так само викликаємо донорів, телефонуємо, запрошуємо на зустріч. Цим займається відділ комплектування донорських кадрів. Загалом більше 3 літрів крові в Рівненській обласній станції переливання здали міські чиновники. Тим, кому з певних причин відмовили цього четверга, пообіцяли прийти згодом. Ольга Мосійчук, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій.